Це проєкт «Відновлення міст». Сьогодні наша команда розкаже вам про Ірпінську громаду. На в'їзді до міста ми поглянемо на відбудовану основну транспортну артерію громади. У всіх людей, у багатьох, в тому числі в Україні і за кордоном, складається враження, що тут іде війна, а хтось почав щось там відновлювати. Тому ми завжди, коли говоримо з партнерами, всередині кажемо, дивіться, це поки що не відновлення. Ми кажемо зараз про стадію виживання. Довідаємось про цифрову платформу, котра контролює виділені кошти на відновлення. Насправді, якщо дуже просто говорити, то ця система – це єдиний шанс нас, як громадян України, наших партнерів, отримати повну прозорість і підзвітність на всьому процесі відбудови. Розкажемо про відбудову дошкільних закладів міста. Те, що нам наші партнери з інших країн дають можливості, це прекрасно. Але маємо все зробити ми, люди, українці. Насамкінець поговоримо з архітектором Олегом Гречухом про візію відновлення Ірпеня. Мене звати Марко Савицький. Я архітектор та громадський діяч. Разом з Ukrainer ми будемо досліджувати відбудову українських міст під час війни, їхню ідентичність та розвиток. Я стану вашим провідником в проєкті «Відновлення міст». Ми спробуємо зрозуміти, як буде відбудовуватись наша країна, розкажемо про натхненні проєкти, успішні кейси та небайдужі організації, які вже сьогодні повертають життя у постраждалі внаслідок війни міста. Ірпінь, Буча та Ворзель спершу були дачними поселеннями, що утворилися близько 100 років тому, навколо будівництва залізничного сполучення Київ-Ковель. А вже у 1936 році в Ірпіні з'являється будинок спілки письменників, у якому творили Остап Вишня, Олександр Довженко, Павло Тичина та багато інших українських митців. В незалежній Україні Ірпінь став ідеальним містом для життя і творчості посеред лісу недалеко від столиці. Саме через Ірпінь у лютому 2022 року російські загарбники просувалися в сторону Києва, руйнуючи і знищуючи все на своєму шляху. На другий день вторгнення, аби зупинити просування ворожих військ на столицю, військовим командуванням було прийнято рішення підірвати міст через річку Ірпінь у селі Романівка. Під час окупації цей нехай і зруйнований шляхопровід став єдиним місцем евакуації для десятків тисяч українців. Кадри з цього місця навесні 2022 року облетіли увесь світ. Це Романівський міст, який було зруйновано. Переправа через річку Ірпінь стала єдиним шляхом евакуації з окупації для мешканців Бучі, Гостомеля, Ірпіня. Сьогодні сполучення на цій ділянці повністю відновлено. Про деталі відбудови нового мосту ми поговоримо з представником Державного агентства відновлення. Після того, як вже окупанти відійшли від області, нам було прийнято рішення побудувати спочатку тимчасовий перехід, тимчасове місто, він знаходиться там поруч, можемо потім пройти показати, який дозволив тимчасово рухатись транспортом. Через значимість та важливість дороги, яка сполучає Ірпінь, Бучу та Гостомель з Києвом, міст відновили швидко. Це один із перших великих інфраструктурних об'єктів, відновлених після вторгнення, каже Мустафа Насінаєм, голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Очолюване ним агентство опікується відбудовою важливих об'єктів критичної інфраструктури та житла. Рішення, попри те, що йде війна, і це не дешевий проєкт, і це рішення було прийнято свідомо, тому що тим мостом можна було рухатись лише в одну полосу, і оскільки рух, ви бачите навіть зараз, там ранок величезний, це по факту була можливість доставляти і вантажі, і медичні товари, і їжу, ну і головне люди, які все ж таки почали повертатися в передмістя, і вони жили там. Тому для нас це який дуже яскравий проєкт, дуже яскравий приклад, саме з точки зору того, що попри те, що війна, ми маємо продовжувати жити. І люди не можуть тільки тому, що війна, зупинити життя, оскільки в них є все ще завдання, в тому числі і по військовій темі. Тобто вони мають воювати далі, ми маємо воювати, якось вижити в цей час. Тому, попри те, що дійсно війна, це відновлення йде. Що стосується меморіального комплексу, дійсно це пам'ятне місце, дійсно тут, я думаю, що для нащадків буде важливо запам'ятати, що відбулося, і зберегти
якби, ну, скажімо так, унікальність цієї споруди саме в такому зруйнованому стані, коли ще тільки міст почав розбудовуватись. Наша команда була серед тих, хто ініціював створення цього меморіалу. Ви можете побачити, там є вже деякі ескізні проєктні рішення. І ідея полягає саме в тому, щоб зберегти саме те, як це місто виглядало після підриву. Тобто навіть транспортні засоби, які там були підірвані, все це збережено. Воно буде в такому вигляді, нічого не буде відновлювати саме в цій розруйнованій частині. А от тут планується озеленення і парк. Але це вже, звісно, буде після перемоги і, звісно, тоді, коли це стане вже можливим з точки зору ресурсів. Ну, ми коли з командою вивчали от різні проекти, там, які зразу після деокупації починалися робити, ми виявили, що Ірпінь – місто, яке одне з перших почало роботи з відновлення, причому дуже оперативно. Буквально там ледь не на другий день після деокупації почалися вже проектні якісь роботи, почалися вже обговорення. Наскільки багато велося дискусій про те, чи відновлювати міст, чи будувати новий? Ви знаєте, тут дійсно це було рішення, мабуть, в мирні часи такі рішення приймались би набагато довше. Але оскільки це був такий військовий час, і з одного боку було бажання швидко відновити, з іншого боку було прийнято рішення, це і на рівні керівництва держави, що ми маємо зберегти пам'ять про те, що відбулося тоді. Рішення про новий міст було прийнято достатньо швидко. В громади не було ніякого спротиву або дискусії, чи варто залишати? От я ж кажу, якщо б це був мирний час, так, можливо, це приймалось би рішення інакше. Але головне, що забезпечена була громада проїздом. І я думаю, що в цій частині права усіх були захищені, тобто ми не зробили нічого такого, щоб погіршувало життя, а навпаки, ми відновили цю історію. А що стосується меморіалу і того, як буде виглядати, я думаю, що і громадські слухання, і люди, які приходили сюди, вони підтвердили, що по факту це потрібно. Я думаю, що для всіх людей, які знаходяться в Ірпені, у нас, до речі, на роботі є декілька людей, які працюють в Києві, а живуть в Бучі або в Ірпені. І для них, звісно, це така болісна картинка, бачити от кожен день це. Але з іншого боку, ми розуміємо, що пройде рік, два, три, буде перемога. І звісно, що ми запам'ятаємо. Але дуже важливо, щоб люди, які будуть після нас, щоб вони запам'ятали, яким чином захищалась країна, і щоб це залишилось дійсно як пам'ятка. Тобто це як меморіал більше, дійсно як меморіал, як місце пам'яті і тих людей, які захищали. Ми коли говоримо про відновлення міст, в кожній нашій серії ми акцентуємо, що ми говоримо не про відновлення стін, не про відновлення вікон, а про відновлення можливостей для людей. Ми про людиноцентричність, ми про людиноорієнтованість і відновлення мосту, наприклад, ми не сприймаємо як просто бетон, покриття дорожнє, а це можливість комунікації. Це була дорога життя, і вона тою ж самою дорогою життя і залишилася зараз, відновлена. І житло, воно теж дуже цікаве у відновленні, бо це дає змогу людям повертатися. Ми про це теж завжди говоримо, що відновлення інфраструктури, відновлення житла – це можливість повернутися. Зараз це теж буде величезна проблема, демографічна проблема, проблема повернень міста. І чи агентство взагалі займається, розглядає в такому контексті проекти? Чи лише просто відновлення інфраструктури, чи створення нових інфраструктурних якихось об'єктів? Знаєте, тут дійсно те, що ви кажете про людиноцентричність. Ми маємо просто всі усвідомлювати, що коли ми кажемо про агентство відновлення, взагалі про відновлення в цілому, у всіх людей, у багатьох, в тому числі в Україні і за кордоном, складається враження, що йде війна, а хтось почав щось там відновлювати. І це дуже йде таке протистояння з точки зору сенсів і змісту, а навіщо під час війни. Тому ми завжди, коли говоримо з партнерами, всередині кажемо, дивіться, це поки що не відновлення. Ми кажемо зараз про стадію виживання. Країна має вижити,
дожити до кінця цієї війни, перемогти. Потім ми будемо займатися відновленням, розвитком і так далі. На даному етапі головне – це в умовах обмежених ресурсів, людських, фінансових, просто навіть моральних, я не кажу вже про час, зробити максимально, щоб люди могли жити з тим комфортом, який вони можуть жити, комфортом умовним, тому що ми розуміємо, що ми не можемо зараз повністю зробити там модернізацію, або нові якісь стандарти втілювати зараз і тут. Тому важливо зараз пояснити всім, що ми відновлюємо те, що дозволяє дійсно людям жити і вижити оцей час. Основним пріоритетом Держагентство з питань відновлення обрало дороги для потреб військових. Все, що стосується доставки товарів та вантажів на фронт. Так звані бойові дороги, якими вивозять поранених хлопців на захід. Інфраструктура, яка дозволяє Україні продовжувати війну за незалежність. 70% всього, що їде з країни, зараз їде дорогами. Стан доріг зараз неймовірно поганий. Тому що за 2 роки і коштів було недостатньо, щоб відновлювати, і навантаження збільшилось в рази, в 6, 7, 8 разів. Тому що раніше все їхало портами, тепер все йде дорогами. Ми зараз не кажемо про величезне відновлення. Я дуже сподіваюся, що прийде день, коли ми будемо дійсно саме відновлювати країну. Зараз йде про етап, коли ми маємо зробити мінімально необхідне, щоб ми продовжували жити стабільно і щоб ця економіка ще працювала. Що стосується команди і в цілому всіх, я скажу так, можливо, не мав би це говорити, але я скажу, що для мене з точки зору державного управління і роботи в державних органах влади перші, мабуть, місяці 3-4 початком воєнних дій, я вважаю, були найбільш ефективними. Дуже багато речей було спрощено. І оскільки уряд працював в одному місці сконцентровано, сиділи всі разом, оскільки не було цієї бюрократія кудись щезла. І я буду згадувати ці часи, як часи, коли можна було приклад того, як має працювати державна машина, тому що в той момент нікому ніхто не просив якісь погодження, доповідні листи чи ще щось. Просто швидко робили свою роботу, кожен брав на себе відповідальність, робив і не оглядався. Гаразд, тоді було б ще добре глянути на ці приклади житлових комплексів чи житлового сектору, якими займається агентство. Я пропоную тоді зараз поїхати, подивитися, глянути. До вторгнення ринок житла в Україні був лише приватним. А тепер державне замовлення на будівництво житла має величезні об'єми. Прикладом таких держзамовлень слугує будинок на вулиці Северинівська, 128 в Ірпені. У березні 22-го по будинку було влучання російського снаряду. Як наслідок – руйнування на 8-му та 9-му поверхах. Це будинок якраз приклад того, що ми дійсно не просто відбудували, а в ньому є ще зроблені повністю мережі, підведені нові, тобто відновлено це, повністю відновлені підвали, відремонтовані. І головне, що тут є термосанація і всі стандарти енергоефективності. Тобто враховувалися нові вже стандарти енергоефективності. Повністю. Весь час відновлювальних робіт в частині будинку живуть мешканці. Чого найбільше ми боялись, і наша команда, всі, що ми вкладаються достатньо великі ресурси. Зрозуміло, що людям важко побачити основні витрати, які витрачаються саме на будівельні роботи. Да? І це і матеріал, і стояки, і всі мережі. Але люди там живуть в цьому. Їм важливо, щоб чим з комфортом могли заїхати. І просто побачити, що воно дійсно виглядає інакше, що це дійсно краще, ніж було. О. Тобто, по факту, цих стін не було. Добрий день. Добрий день.
А скажіть, будь ласка, які стіни були вибиті? Оці? Да. А там те, що на вулиці? Теж була вибита. Оце, от, правильно? Оці? Да. От тут була дірка. От тут. Тут і частково там. От зараз це виглядає. Залити перекриття нове. Да, перекриття були теж нові зроблені. Для донорів, котрі виділяють мільярди на відновлення житла, дуже важливий прозорий контроль за коштами. Аби задовольнити цей запит, ще навесні 2022 року зібралась ініціативна команда фахівців, у яких за плечима вже був досвід створення платформ «Прозоро» та «Дія». Так, за підтримки уряду Великобританії виникла система DREAM. Про те, як влаштована цифрова платформа DREAM, ми розпитаємо у співавторки проєкту Олександри Азархіної. Ми тут, щоб ви нам розказали трошки про систему DREAM, як вона виникла, її історію виникнення, в чому полягає її суть, простими словами для тих, хто буде дивитися цей наш епізод, і яка її роль у відбудові міст, у відбудові громад. Насправді, якщо дуже просто говорити, то ця система – це єдиний шанс нас, як громадян України, наших партнерів, отримати повну прозорість і підзвітність на всьому процесі відбудови. Суперсила цієї системи якраз таки в тому, що вона народжена силами і держави, і громадськості, і міжнародних партнерів. Це вже синергія. Це результат серйозної синергії. І з самого початку ми підходили таким чином, що все, що ми робимо, ми максимально будуємо на існуючих реєстрах і екосистемах. Дія – повна синхронізація. Електронна система будівництва – повна синхронізація. Реєстр пошкодженого та знищеного майна – повна синхронізація. Далі ми туди підключаємо, наприклад, фінансову систему Міністерства фінансів «Спендінг». І завдяки цьому будь-який проєкт автоматично в системі підтягується, які витрати держава понесла по конкретному акту виконаних робіт. Тобто вже зараз у нас є робота по 9 реєстрам і екосистемам іншим державним, в тому числі те саме Прозоро. Тобто ми не пишемо нову систему для того, щоб тут мали закупівлі. Але воно все синхронізується і фактично через такий інтерфейс у вас є повне бачення того, що відбувається, пов'язане з відновленням. Причому ми розуміємо, що для громадськості, і насправді вже з'являються такі громадські ініціативи, це класна база для подальшої їхньої роботи. Журналістські розслідування, реальне там розслідування по ефективності роботи очільників громад, державних установ і так далі. Звідси вони можуть витягувати потрібну їм інформацію і вже на її основі будувати свої дешборди, хто справився, хто не справився. 4 найбільші міжнародні фінансові інституції – Світовий банк, Європейський інвестиційний банк та Європейський банк реконструкції та розвитку, а також Банк Ради Європи підписали меморандум, у якому обрали DREAM за основу інвестиції управління відбудови в Україні. Тобто віра і довіра до системи вже дуже висока. Але реально для мене найважливіше – це громади. Тому що зараз в системі більше 2000 проєктів, які створили майже 600 громад. Тобто самі громади, які є для нас ключовим насправді клієнтом, які вже користуються системою і будують тут свій інвестиційний портфель. От зараз, наприклад, ми громада. Ми громада, у нас є деякі руйнування на нашій території, але, в принципі, ми розуміємо, що ми самі не справимося зі своїм бюджетом, нам треба шукати зовнішнє фінансування. Ми десь почули, що є класна державна система DREAM, і через неї потенційно я можу показати всю свою красу і історію і претендувати на фінансування. Я йду в систему. Я дивлюся, окей, так, статистика, от 2500 проєктів, профінансоване, сектори економіки, думаю, цікаво. Ладно. Дивлюся топ-проєкти, думаю, о, люди отак от роблять. Дивлюся, Олександрійська громада, вона неподалеко, сусідня до мене, вона вже в процесі розробки проєкту по сектору охорони здоров'я на ось таку величезну суму грошей. Думаю, молодці сусіди. Поширені питання. Звісно, я вже такий добросовісний учасник громади, я це все прочитаю. Прочитаю питання, чи є використання DREAM обов'язковим. Поки що ні, але ми працюємо над законом, що дійсно, коли всі інвестиції капітальні стосуються моєї роботи як громади, воно має бути прозорим. Якщо я свідомий очільник громади, думаю, як це круто. Якщо не дуже свідомий, думаю, буде мені важче. Система DREAM виглядає як один з інструментів децентралізації, коли влада фактично віддала на громаді, на аутсорсинг всю діяльність і зведення роботи чиновників влади тільки в тому, щоб контролювати постійно нормальну роботу без збоїв системи.
А віддала громаді можливість публікувати свої проекти, виставляти їх, отримувати на них фінансування. І без втручання, без якогось регулятивного такого формату. Єдине, де так і є. Єдине, де може там, якби тут сиділа голова громади, щоб вони вам сказали. Вони вам сказали, що все одно держава, наприклад, жорсткіше може вести себе, коли це державні кошти. І це, мабуть, справедливо. Так. Наприклад, ми минулого року тестували дрім з фондом ліквідації наслідків збройної агресії. Ці кошти, які минулому році були використані на відновлення, на місцевому рівні і регіональному це приблизно 10 мільярдів гривень було алоковано. Вони минулому році не так багато було використано, але розпочалося. В цьому році буде реалізовуватися близько 300 об'єктів відновлення за ці кошти. Це арештовані російські активи, які були в Україні. І ми завтра на цьому моменті говоримо нашим партнерам, що а ми свої російські активи арештували і вже використовуємо. Тому любі партнери, не знаю, хто з них дивляться і в Україні, але да, черга за вами, тому що без російських активів нам це буде дуже важко витягнути. Загалом за понад рік роботи цифрової платформи DREAM вдалося запустити процес відновлення на майже 4,5 тисячах об'єктів по всій території України. Ще один будинок, в якому тривають відновлювальні роботи, знаходиться в Ірпені по вулиці Северинівській, 131. Ця багатоповерхівка зазнала декілька попадань російських снарядів. Про перебіг відновлення нам розкаже Олександр Матвійчук, провідний інженер служби відновлення у Київській області. Тут можемо візуалізувати пряме влучання, наслідки. Так що от в такому вигляді маємо. Десь в такому стані був і там той будинок. Так. Трішки більше можливо руйнування. Так. Тут ще квартира, може, попросимо гостя. Ще видно взагалі всі влучання. Оце. А це було пряме влучання, чи це були якісь осколки, що це було? Чи... Розкажіть, Доброго будь дня. ласка. Доброго дня. Звати Марко. У Олена. нас програма проекту «Юкрейнер» відновлення міст. Ми дивимося про те, як відновлюються міста, як проводяться ремонти для мешканців, спілкуємося. Це ваша квартира, ви тут жили. Ми до 12 березня тут були на 7-й лінії у свекрухи в погребі, то ми вже це не застали. Вже в момент влучання нас тут не було в квартирі. А як ви дізналися, що ви влучили вам? Вже як повернулися. Повернулися вже? Вже повернулися, так, і тут вже все було зруйновано, тут горіло воно, був вибух, і летіли, ми так розуміємо, десь з того боку, з Бучі чи з кар'єру, там ми вже не знаємо. І влучання було, вибило, повністю все тут згоріло, геть техніка, вся від холодильника, від пральної машини, взагалі металу майже не залишилося, геть метал поплавився. І десь вилетіло, ось воно пробило стіну. Тут, мабуть, ми так думаємо, відбувся взрив, воно почало тліти, все горіти. І ось так от зрушило стіни і довелося так все викидати, все. Кухня зруйнована. І ви потім десь поїхали, десь На Вінниччині ми були в родичів на Вінниччині, так. Потім ми приїхали сюди, нам дали тимчасовий прихисток в модульному містечку. А зараз своїми силами, бо ми вже рік чекали, то вже своїми силами намагаємося трошки відновлювати. Ось зараз чекаємо, що хлопці нам допоможуть хоча б вирівняти ось стіни, щоб вони не випадали. Тобто, Не переживайте, все буде зроблено. Відчуваєте допомогу? Ми відчуваємо, що нас не покинули. Допомога рушиться дуже повільно. Ми розуміємо, що в декого навіть взагалі не лишилося нічого. Але хотілося б вже хоча б мати змогу приготувати їжу. Бо діти, оскільки кухня геть зруйнована, то в нас немає навіть змоги. Ось з понеділка хлопці мають приступити вже до укріплення. До підсилення, так. Да. Буде вже прийнято рішення, яким чином буде відбуватися. Не було остраху повертатися в квартиру? Чи було сильне бажання повертатись? Було дуже сильне бажання, і ми були впевнені, що нам нададуть якусь допомогу, що нас просто так не покинуть.
І тому, як тільки повернулися, почали звертатися у всі можливі організації, де тільки це можливо було. Звичайно, першим у нас було це міська рада, ми написали звернення туди. І вже потім просто потрібно було чекати. Страшно, і сьогодні страшно, бо 9-й поверх, і все дрожить, і ліфт їде, і стіни трусяться, воно все відпадає шматочками. Чекаємо, і вибуховою хвилею винесло в нас все звідси, і вилетіло все. Це ми вже придбали нові меблі, бо ми не знали, коли почнеться відбудова. І звідси все, що було в коридорі, винесло все і викинуло разом з вікном з усім туди. Тобто вибухова хвиля якось йшла так, туди. Ось стіна. Ну це ми ж так ризикнули. Хочеться жити вже в більш-менш нормальних умовах. Тому вже це все придбане, бо нічого не, все було перемішане з речами, з посудом, з усім, просто купа кухня згарище, тут все було зрушено. Ну, ось хлопчики нам теж кажуть з бригади, що це підсилять, укріплять, а кухню доведеться, мабуть, там стіну добре попрацювати над стінами, бо вони там рушаться. Ну що, бажаю вам якнайшвидше оновити це гніздо ваше сімейне, домашнє. Я думаю, що так. Думаю, що хлопці допоможуть, звичайно. Але так, чекаємо їх в понеділок. в понеділок. Добре. Ми знаходимося біля дитячого садочка міста Ірпінь. Колись цей заклад, названий як «Радість», був одним з найбільших в громаді і дозволяв приймати близько 400 дітей. Під час окупації будівля була частково зруйнована ракетним обстрілом. Сьогодні, відновлений за допомогою литовських друзів, садочок називається «Рута». І сьогодні ми розкажемо його історію. У березні 2022 року садочок неодноразово потрапляв під ворожі обстріли. Внаслідок прямого влучання російського снаряда в приміщенні сталася масштабна пожежа. Потім через пошкодження даху в будівлі потрапляло багато води. Значна частина конструкції була пошкоджена внаслідок намокання. Ось ми з вами в укритті, як бачите, крім низької стелі, все облаштовано так, як і у діток в групових приміщеннях. Тобто це є кімната, де вони безпосередньо вже перебувають? У кожної групи є свій осередок. Не ціла кімната, але половинка кімнати. Ось я вам покажу далі, що килимочки, і столики, і навіть деякі меблі, ігрові куточки. Також туалетна кімната. І навіть бактерицидні лампи. Все є. Опалення. Дуже тепло. Система оповіщення, протипожежна сигналізація, рекуператори. Тобто часто проблема укриттів є нестача повітря. То в нашому випадку все враховано. Діткам тут комфортно. На укриття зроблена своя система повітропроводів, система вентиляції автономна. А круглі. З точки зору будівництва, це було укриття. Тут щось робилось, чи просто пофарбували стіни, поклали плитку, чи конструктивні якісь зміни тут робилися? Робились конструктивні зміни. Тут були підвальні приміщення, але не по всьому периметру. Додатково викопувались ці приміщення по всьому периметру садочку. Тобто стало більше цих приміщень, і вони обладнані відповідним чином. В сховищі на випадок тривоги обладнано не лише навчальні та ігрові зони для дітей. Колектив продумав можливості, аби діти навіть харчувались в укритті під час тривоги. До того ж, для молодших ясельних груп в укритті обладнано спальні приміщення. Тут, за погодженням з батьками, 2-3-річні діти сплять під час тихої години, навіть коли не лунає сигнал тривоги. Одразу з родиною евакуювалися, повернулися через рік, більше як через рік. Проживали рік у Польщі, яка дала нам прихисток, але серце там дуже добре, радо приймали, але
А, до речі, розкажіть, от тут насправді дуже цікаво, бо одною з проблем відновлення громад – це є повернення. Я підозрюю, що в Польщі, з вашим досвідом, напевно, у вас і були пропозицій багато, і багато в Європейському Союзі дають преференції для наших іммігрантів, для наших переселенців. А питання, чого ви повернулися? Насправді так, мені там працювалося добре. Я влаштувалася також в дошкільний заклад, викладала іноземною мовою, діток дошкільного віку навчала. Був і авторитет, і співпраця, все чудово, але хотілося дуже, серце тягнуло назад в нашу громаду, наші садочки. І от з нашого управління освіти надійшла пропозиція очолити цей проєкт новий, садочок Рута. Тому досвід я мала, працювала також в іншому садочку нашої громади з 17-го року. І ви з сім'єю повернулися? З дочкою, так. А чоловік мій з перших днів вступив до лав ЗСУ, хоча він взагалі не військовий, він маркетолог і мав успішну кар'єру, роботу, але теж все за покликом. В нашій родині ми живемо за покликом серця. І зараз він досі в лавах ЗСУ, в 24-й окремій бригаді механізованій короля Данила служить. Ми пишаємось, тому ми знаємо прикладом нашої родини, як це тримати фронт. Хлопці наші там, ми свій освітянський фронт. Кожен має працювати на відновлення, на благо нашої держави. Те, що нам наші партнери з інших країн дають можливості, це прекрасно. Але маємо все зробити ми, люди, українці. Місто Ірпінь надзвичайно популярне серед молодих сімей. Зручне розташування, недалеко столиця, поруч ліс, парки. Незважаючи на наслідки окупації та руйнування, більшість мешканців повернулися до міста. Але який вигляд воно матиме у майбутньому? Про це ми сьогодні поговоримо з архітектором, візіонером, журналістом. Олег призначив нам зустріч в одному з містечок, зведених як тимчасове житло для сімей, котрі втратили помешкання внаслідок російської агресії. Ці будинки побудували фіни в перші місяці після деокупації. Для Олега, як візіонера та архітектора, це містечко – приклад того, як можна будувати швидко, дешево та якісно. Вони хотіли, напевно, забезпечити і свої матеріали, і свою якість, збірку. І тут, якщо подивитися поближче, ці деталі, як воно зібрано, це фактично недороге житло, можна сказати, дешеве, бюджетне, але як воно зроблено, і порівняно з тим, що взагалі в нас будується, мене дуже здивувало, там навіть торці підрізані в цих дошечок, як вони так всі акуратненько зроблені. Я розумію, ти як архітектор, що крім того всього досліджував це питання. Так, мені цікаво було вузли, як зробити дешево, і красиво, і якісно. І взагалі, фінські будиночки, це ще така з тих ще радянських часів, така легенда ходить, що це недорогі, дерев'яні, красиві і якісні будинки, які не доступні були радянським споживачам. Тобто це щось нове. Тут вже пройшло 1,5 роки, вони мали би від часу бути пошкоджені. Це ж дерево, це ж не матеріал, якийсь там клінкерна цегла чи ще щось. Але тут і... Це дерев'яна. Так, це все дерево, так. Фінське дерево. І очевидно було, що тут навіть ці дошечки, вони не повело їх, не покрутило. Ні одного шурупчика не видно. Тобто мене оці деталі просто здивували, як наскільки можна зробити таке бюджетне середовище, людяним, якісним, не знаю, там... Це було просто диво, меджик. Не цікавився, в чому секрет? В тому, що це реально приїхала команда повністю... Так. Просто вони так живуть. Це їхня культура будівництва, вона не така, як у нас, і нам треба в них вчитися. Тобто вони могли дати просто гроші і сказати, знайдіть там десь недорого ці, не знаю, вагончики, чи як їх назвати, там збірні будиночки, там, хай вам їх там дешево зроблять, довезете, тут же ж вам, все ж на місці. Для чого платити за відрядження з Фінляндії,
страхування, ризики, тут же ж постійні тривоги, там і, ну, не знаю, тут люди привикли, що тривога, це от зараз теж ж тривога повітряна, ну ніхто ж не біжить в укриття, тут навіть немає укриттів. Ну, я просто був в шоці від того, як вони, от, ну, ганочки, як це все Ну, зроблено. фіни мають дуже глибоку традицію Так. повоєнного будівництва, де їхні будинки будувалися як повноцінне житло. Так, і оце дерево, Так, воно, це- ну, типу, як я чув від агентства відновлення, от вони казали, що коли вони пропонували людям, здається, в Ягідному будувати дерев'яні будинки, люди казали, що вони не хочуть дерев'яні, тому що це тимчасове, щось таке не дуже якісне. Ну, фінські будинки, зроблені ще й фінами з фінської деревини, Так. вони будуть років 50 без капітального ремонту. Фінські стояти. будинки повоєнні, так звані прифронтові будинки, вони там внесені навіть культурна спадщина, вони до сих пір користуються там популярністю, тобто вони якісно зроблені. Та це гідність, це про спосіб життя. Окрім швидкої, якісної та дешевої відбудови, другим важливим елементом, який не можна витрачати намарно, Олег називає енергію для відбудови. Він точно знає, про що говорить, адже його помешкання також постраждало від рук окупантів. 3 будинки в одному ОСББ. І так вийшло, що ну, ми коли спостерігали, там от ті пошкодження там прилетіло туди. А архітектор, ну, в цих 3 будинках один тільки, це я. І коли Міна вибирала, куди їй впасти, вона так думала, напевно, ну куди ж мені впасти? І вона так думає, ага, от вона ця квартира, і а туди якраз над спальнею бахну. Ну, вона наскрізь не пройшла, тобто вона в даху там яму собі викопала, розвалила оці парапети на даху, але, ну, не знаю, ну там перемички, там тріщини, таке всяке там було, ну, але вже відновили. Я не знаю, чому вона вибрала ну, саме таке місце. Але з іншого боку, воно мені дало енергію швидко це все Тобто ти включився в якісь процеси максимально так. на свою квартиру, то десь, як я так А ось розумію. тут, Тут де замінена цей, ну, рубероїд переклеєний, цей єврорубероїд. Трошки не прибрано, сказали ще. До кінця прибрали. Це було знесено. Просто отут була діра в цьому місці. Ну, така десь, я знаю. Ну, воно все було, коли було розвалено. До речі, для тих, хто оцінюють збитки, нам здавалося, що вони менші. Бо коли воно було поруйновано і закидано все цеглою, битою там кладкою, то здавалося, що вони не такі серйозні. А коли вже все почали виносити, звідси розбирати, то да, виявилося, що воно набагато більше. І взагалі цегляна кладка вона ж пов'язана між собою, тому прийшовся цей парапет звідси. І от до того кутка це все перекладати. Тобто це все просто розібрали і нове збудували. Але от твоє перше відчуття, коли ти виліз на цей дах, і що ти тут побачив взагалі? От, Ну, що я тут був було? шокований, тому що це було для мене неймовірно, просто неймовірно жахливо. Тому що ще місяць, буквально менше місяця тому, тут було мирне життя, тут бігали діти у дворі, на качельках каталися, і тут в хачапурі грузини готували дуже смачне. І ну, взагалі з цими смаками, цими звуками відпочинку і затишку, і просто побачити таке руйнування, це було жахливо, звичайно. Ну, я кажу, що з усього, що могло бути, можливо, у нас і не найгірший варіант, далеко не найгірший варіант. Всі живі, здорові, все поправили, все зробили швидко. От цих людей, які навпроти, тут набагато гірша була ситуація. Тут видно було просто все, що в квартирі робиться. Ну, знесені були фасадні стіни. Тобто тут було тобто ми бачимо зараз такі ніби вкраплення тих руйнувань, потрапляння Так, осколків так. якихось. Ну, але тут діра просто наскрізь була, і там у видно. фасаді цілому. Так, просто видно, от, ну, тільки туалет стінкою відгороджений, а все решта було, було пробито. І коли ми тут ремонтували, то видно було, там, хто там вийшов, як це таке переговорюватися можна було між А собою. як взагалі швидко відбувалися ті всі відновлюючі речі? Чи тільки недавно почали робити? Ну, от Володимир, який нас запускав, він голова ОСББ, і вони тут перші зайшли, і ще кілька чоловіків накрили целофаном це все. Ще тут постійно щось літало, там ще росіяни в Бучі були, ще не відійшли звідси, а вони вже накрили, бо дощі були, це ж був якраз березень місяць, і опадів багато було, і щоб воно не замокало, і фактично швидкість залежала від того, якщо зробиш швидко, значить не будеш платити за те, щоб ремонтувати те, що внизу. А що би ти от з власного досвіду би порадив тим, хто зараз дивиться? Ми дуже часто питаємося такої поради для тих, хто очікує відновлення, або хто не має можливості самому робити відновлення, або може робити, але чекає від держави допомоги. От твої думки, твої роздуми про те, що потрібно робити? Чекати перемоги,
чи можливо чекати допомоги від держави, що абсолютно є оправдано в багатьох випадках, чи починати щось робити самому? Ну, оцінювати ступінь пошкодження. Ну, звичайно, що якщо вони незначними, ну не такими вже там прям катастрофічними, то починати робити це власними руками. Ну, я взагалі за ініціативу, за те, щоб люди були господарями і брали на себе відповідальність. І коли просто сидиш, чекаєш, коли гроші дадуть, потім незадоволений, як їх витратили. А коли ти вже в цьому процесі, ти десь розумієш, що не все так просто, що десь щось і самому, може, недооцінив, і це дійсно складно відбудовувати. І з нуля будувати набагато легше і простіше, ніж коперсатися в цьому пошкодженому, особливо коли воно ще завалено все. Коли кажуть, оцініть, а його треба спочатку розібрати, а розбереш уже потім, як його лишати вже в такому стані. Тобто, багато є таких проблем, які виникають по ходу відбудови. І коли ти не всередині них, ти не зовсім цього розумієш. І навіть носити цеглу, навіть допомагати в розбиранні, це якось залучає в роботу і долучає просто до цього спільної такої спільнотворчості. І людина тоді розуміє, що вона не одна, то звичайно, що для одного це може бути там важкою ношою чи важким ударом. А коли тут багато людей разом беруться до роботи, то це не складно. І це навпаки буде гуртувати громаду, щоб вона потім ставала сильнішою. Дуже тобі дякую за ту нашу з тобою розмову. Я в котрий раз впевнююся, що успіхом сталого розвитку України і наших громад це є елемент спільнодії, той, який найбільше був проявлений на початку повномасштабного вторгнення, в перші місяці, коли ми гуртувалися, коли ми об'єднувалися. Та спільнодія, яка часом трошки затихає, але мені здається, що це база для створення нового відкритого суспільства. І дякую тобі за те, що ти ініціюєш ті зміни, за те, що ти є певним таким візіонером тих змін. Тому успіху тобі і бажаю, щоб в тебе той ентузіазм та жага до змін не зникала. Дякую тобі. Дякую вам, всім вашій команді і тобі особисто. Сьогоднішня розмова з Олегом, як з візіонером, вона насправді багато дає рефлексій, і я думаю, що ще більше рефлексій буде пізніше, не от по свіжих кроках. І я би хотів виокремити декілька важливих, як для мене, пунктів. Перший – історія, яку розповів Олег, говорить про те, що проактивна громадськість реально може бути таким хорошим рушієм відновлення громад. Не лише влада, не лише іноземні фонди, а саме мешканці тих міст, мешканці громад можуть взяти ініціативу в свої руки, хоча це інколи досить складно. Так, що стосується, до речі, участі громадськості, тобто в нас просто радянська система, вона як вчила, що все є нечийним, людина не є власником. І навіть якщо ти живеш в квартирі, то ти не точно не зовсім знаєш, так ця квартира, вона, де твої межі закінчуються, а де спільні межі, де, чому в дворі треба там не паркуватися на газоні, не оцей бруд не розвозити, там прибирати за собою, там, як з собакою вигулюєш. То в нас ще це такому зародковому стані, мені здається. І от в Ірпені є проблема з тими будинками приватними пошкодженими, яких тут просто куди не тіньоком, так, кругом оці будинки стоять. І мені здавалося, що буде така програма, що людям дадуть гроші і скажуть, ми знаємо, що ніхто краще, ніж ви, не проконтролює цю відбудову, що ми не будемо намагатися вас відсторонити, зробити замість вас, за вас оце, і потім вам дати ключі, перерізати червону стрічку. В мене завжди ця асоціація з Кім Чен Іном, цим північно-корейським диктатором, який любить такі якісь речі показувати, щоб ще люди стояли і такі в блокнотиках записували, що він там скаже, що до 5-річки відновили 1000 будинків чи 100 тисяч будинків. Щоб цього якраз не було, щоб людей не перетворювали на те, що було в радянські часи, коли квартири видавали, не було навіть права власності приватної на землю, чи на будинок, чи на квартиру, щоб людина була дуже прив'язана і зашорена відсутністю ринкової економіки. І коли б людям давали більше відповідальності і свободи, що ми можемо тобі дати ці гроші, і ти можеш, якось їх нераціонально використати, не на ті матеріали, чи пропити їх, прогуляти, і це будуть твої проблеми.
а можеш скористатися своїм шансом, додати туди цього бажання зробити і недорого, і якісно, і самому розібратися, і поконтролювати, щоб не казати, що це мер поганий, що там якийсь керівник управління з будівництва поганий, що він там підписує контракти зі своїми там родичами чи знайомими за якісь відкати. А що от людина сама вже отримала ці гроші, і вона зрозуміла, що, можливо, десь щось не так просто, як їй здавалося, що, можливо, є якісь багато дуже підводних каменів, і що не так тим чиновникам це все просто зробити і організувати, щоб воно було дійсно якісно і вчасно, і не затягнуто по термінах, тобто, в нас ще ж цієї культури будівництва такої немає. От я чому про фінські будинки подивився, що ця культура, вона має бути в руках, там, я не знаю, в головах, в баченні. Дуже цікаво було почути, що в агенції є такий дорадчий орган з громадських активістів, з експертів, який дозволяє приймати найбільш оптимальні рішення. Це теж був цікавий такий аргумент на противагу багатьом звинуваченням. По-перше, дивіться, я вважаю, що немає проєктів, які робить держава за державні кошти, в яких не мають брати участь громадськість. Це просто треба брати апріорі, як правило. Тому що це державні кошти. Звісно, що є там, наприклад, військові об'єкти або закриті об'єкти, в яких там участь громадськості може бути якось обмежена. Да? Але в усіх інших питаннях вони мають бути. Як ми це робимо? Насправді є декілька інструментів, які ми використовуємо. Перше, в нашому агентстві є рада створена. Ми її називаємо Рада доброчесності і прозорості, в яку увійшли представники громадянського суспільства. Це в тому числі і міжнародні організації, в тому числі і деякі державні органи, які займаються цією сферою, але головне це для нас якраз представники громадянського суспільства, які можуть робити якусь ревізію, підтвердити якісь наші рішення. Але це те, що всередині як структура. Але оскільки ми працюємо на місцях, тобто в регіонах, і головний клієнт наш – це мешканець там в регіонах, тому, наприклад, коли ми робили там відновлення сел, або коли ми робили якісь архітектурні конкурси, наприклад, у нас в Чернігівській області, ми завжди робимо або громадські слухання, і у громадських слухань є дуже чіткий законом визначений порядок, як вони мають відбуватися, де ми просто приїжджаємо, дійсно люди голосують. Тобто дійсно є бюлетені, люди голосують. Наприклад, в Ягідному, коли ми, це в Чернігівській області, затверджували дизайн-код цього селища, всі мешканці проголосували офіційно, вони бачили, ми приїжджали до них, пояснювали, чому так, а не так. Хтось був проти, хтось за, але вони проголосували, це підтверджено. Так само, як в Посад-Покровському, ми пояснювали, чому такий вигляд має село, чому так ми вирішили, наприклад, сумістити школу, дитячий садочок, бібліотеку і там стадіон в один комплекс, а не він не рознесений по всьому селу. Це все проговорюється з громадою. Тому для нас це не знаєте, як дуже багато чиновників, так є, це нормальна історія. Все ж таки, у нас є історичний бекграунд, не завжди добрий. Да? Вони вважають, що це якийсь такий обов'язок, який треба або формально зробити, або він такий в нагрузку. Я вважаю, що навпаки, це те, що дає легітимність цим рішенням, перше. А друге, це те, що дає тобі можливість залучати довіру людей і пояснювати тоді, коли виникають важкі ситуації. Бувають, коли важко приймати якісь рішення, коли швидко треба приймати рішення, їх треба пояснювати, вони не завжди однозначні. І тут потрібна підтримка громадськості, яка зрозуміє, що люди були там послідовними в своїх діях, пояснюючи, що вони роблять, і якщо вони тут пояснюють, то є якась довіра. Мені здається, довіра – це головний актив, який дозволить, наприклад, нашому агентству і країні взагалі, між нами всіма, який дозволить нам в майбутньому залучати більше ресурсів і просуватись швидше. Друзі, долучайтеся до нашої спільноти донейтерів на платформі Contribit та підтримуйте Ukraine. Підписуйтеся на наш YouTube канал та діліться випусками в соцмережах, пишіть свої враження від серії та ставте вподобайки.